Президент США Барак Обама відправляє до України нового американського посла. Джон Тефт завершує свою 4-річну дипломатичну місію, тому надалі американське посольство в Україні очолюватиме Джефрі Паят. Дипломат пропрацював 22 роки у Держдепартаменті США, здебільшого спеціалізувався на країнах Азії та Латинської Америки. Розпочинав свою кар'єру як дипломат американського посольства у Гондурасі. Пізніше працював у Вашингтоні, Відні, Делі, Гонконгу. Також керував консульством США у політично найважливішому у регіоні Пакистану Лахорі. А з 2010 року працює заступником керівника бюро із питань Південної і Центральної Азії.